Ну що ж, друзі, ось такої ямочки, дивіться. Є щось, є. Ось бачите, ось тут яма. І ходжу я ось тут. Бачите, тут є ще де розмахнутися з катушкою, але не в цьому суть. Суть в тому, що ось вона, друзі. Друзі, проводив у мене сигнальчик, я знайшов щось неймовірне. А значить, друзі, мої показую вам. Ось тут я знайшов буратинку. Ось тут, друзі, в мене є сигнальчик. І ми зараз, звичайно, будемо онлайн купати. Друзі, оце сигнали йдуть. Я не розумію, я тут ходив неодноразово, знаєте. І є сигнальчики, і зараз в мене є монеточка. А знаєте що? Всім привіт, друзі, я вас вітаю на каналі. Нарешті я з вами, і нарешті ви зі мною. Сьогодні ми знову будемо на пошуках. Давненько я вже не копав, друзі, все-таки перехворів, хоча не до кінця, але все одно набагато краще з попереднього результату. Температура була близько 40 до 40 і тільки на третю спробу околами міг збити температуру. Так от, сьогодні у нас будуть пошуки, в мене там вже є одна радянська монетка, нічого особливого. І був у мене сигнальчик, зараз давайте дивитися разом. Блін, вдома забув штатив, так швидко збирався на коп. Ну нічого, думаю, що сьогодні буде гарний і повноцінний коп. Так що, друзі, не забувайте ставити лайки доверху, а ми поїхали шукати. Ну що ж, друзі, ось такої ямочки, дивіться. Є щось, є. Ось воно. Я думав, друзі, що це монеточка. Ні, друзі, це у нас медальйончик. Шкода, що в мене немає і водички. Друзі, водичку теж забув сьогодні. Але зверніть свою увагу. Не хочу, друзі, немає водички і не хочу дуже так сильно терти, можливо, щось цікаве. Зверніть свою увагу, чудовий, гарний, такий масивний. І 7-ю частотою підняв. В принципі, в мене була ще одна монеточка і зараз вам покажу, як ще одна. Вона була перша на сьогодні, це у нас радянщина. Ось така, думаю, вам показувати, не показувати, але думаю, друзі, все-таки вам покажу. А перед цим, друзі, ходив на грибочки, на опеньки. Зараз, в принципі, сезон їх. І дивіться, один із них. Думаю, вам показати. І тут я дуже знайшов гарну поляну, це маремох. Їх тут дуже багато, наскільки я бачив в інтернеті, їх приймають в сушеному вигляді, у вигляді 600 гривень за кілограм. Так що, друзі, хто має багато тих маремох в лісі, прошу збирати, можливо, собі щось заробити. Ну що, дві знахідки є, це дуже непогано, продовжую далі пошуки. Ну що ж, друзі, був у мене знову сигнальчик і дивіться, яка підкова знайшов. Яку точніше підкову знайшов старесенько. Як думаєте, яких, друзі, часів? Ну, підкова цікава. І бачите, зберіглося, стільки років пройшло. І вона залишила свою майже природню форму. То, що тільки осаді та віржі. Ну що, забираємо. Друзі, на дворі просто неймовірно. Така казкова осінь, дуже красиво. Варто кожному сходити зараз до лісу і насолодитися цією красою. Ну що ж, друзі, здається, в мене срібло. Давайте ви тільки послухайте, який гарний сигнальчик. Я викопав і навіть не дивився. Зараз ми з вами обов'язково подивимося разом. Ну що, давайте дивитися. Послухайте, друзі. 73 мене показує. І що я можу сказати, знахідка була взагалі майже на поверхності, дивіться. На жаль, зігнуто. Що це таке було, зараз ми з вами обов'язково подивимося. Скоріше за все, друзі, фокус. Скоріше за все, друзі, що це радянщина. Да, зігнута, на жаль, радянщина. Шкода, важко буде, друзі, вирівняти. Ну, тим не менш, срібло. Дивіться, яке чудове. Масивне, чудове. А ну, друзі, підкажіть, як можна вирівняти оце срібло? Буду дуже сильно вдячний. Ну що, супер! Продовжую далі свої пошуки. У мене сигнальчик, я думав, що сокира вже ось таку яміщу розрив, а це знаєте що? Дивіться, що мені попалося з знаряді праці. Тільки, друзі, я не знаю, якого це періоду. Може хтось буде знати, підкажіть, дивіться, яке величезне за формою. Шкода, що не сокира. Шкода. Ну нічого, будемо шукати і сокирку, друзі. Ось таке знаряддя праці. Як думаєте, старесеньке? А ну напишіть в коментарі. Буде цікаво прочитати. Забираємо. Друзі, поки я ходжу шукаю, хочу вам показати фрагмент своєї розвідки, який був, напевно, я точно не пам'ятаю, скоріше за все, 9 вересня, бо я ходив на одну цікаву територію, мені вдалося знайти наконечника вістря стріли. Хочу, щоб ви мені підказали, друзі, якого періоду. І мені здається, що це... ще одну знахідку був знайшов, мені здається, що це якийсь амулет був. Так що, друзі, поки я буду шукати в лісі, вам бажаю приємного перегляду, дивіться, що мені було вдалося знайти. Не забудьте, друзі, написати, якого періоду. Дуже цікаво, чи варто туди повернутися, чи ні.
Ну що ж, друзі мої, привітайте. У мене є перша знахідка з цього городу і доволі така цікава. Перший раз, друзі, зустрічаю. Я думаю, що ви мені підкажете, що це. Дивіться, яка красива річ. Тільки не розумію, друзі, для чого вона служила. Інша сторона. Думав, що срібло, хоча треба відмити, в мене коло себе вже водички немає. Дивіться, яка чудова річ. Мені здається, що вона старесенька. Дуже багато тут і мусору, але тим не менш попадаються ось такі, бачите, гарні речі. Хоча одна попалася, сподіваюся, це ще не кінець. І будуть в нас далі якісь цікаві знахідки. Супер. Ну що ж, друзі мої, шах від попередньої знахідки. І дивіться, що мені випало. Це у нас наконечник від стриви був. Тільки, друзі, допоможіть, будь ласка, я вас прошу дізнатися період цієї знахідки. Зараз я зафіксую фокус і вам детальніше покажу. Сонечко починає вже гріти. Дивіться, на жаль, він зігнутий і бачите, зі втратами цієї частинки якби немає, але тим не менш, дивіться, яка чудова знахідка. О, нарешті я дійшов до джерела, де є знахідки, бо походив тут опівгороду і нічого не було. Ось так, ну що, супер, я шукаю, друзі, далі. Друзі, пролунав у мене сигнальчик, і я знайшов щось неймовірне, а тобто я перший раз таке зустрічаю. Ану, подивіться, можливо, хто комусь із вас таке попадалося і ви зможете мені допомогти. Скажу чесно, було як фольга, навіть гірше фольги 21. Ну, тим не менш я забираю, бо я сподіваюся, що ви мені допоможете, що це таке. І дивіться, друзі, що я був ще знайшов яку штучку. Теж не розумію, що це таке було. Думаю, з вашою допомогою я все-таки дізнаюся, що це таке було. Ось так, таких дві знахідки, думаю, вам покажу. Ну що, я продовжую далі свої пошуки, можливо, сьогодні знайдемо щось цікаве. Ну, срібло, друзі, в нас є, і це дуже сильно радує. А погода, друзі, просто неймовірна. Ви тільки подивіться, блін, я не можу передати вам цей весь кайф, який зараз мене оточує. Свіже осіннє повітря і гарна, чудова, друзі, атмосфера. Так що, в кого є можливість, вибирайтеся до лісу. Тут дуже красиво. Гляньте тільки, друзі, яка краса. Опанька, я сьогодні був на цих грибочках і вдалося мені назбирати. Ну як ці я пропустив, я просто не розумію. Дивіться, яка чудова краса. Друзі, в мене був сигнальчик, давайте дивитися разом, що мені попалося. Ось тут я побачив, що тут була якась старесенька дорожка, точніше місце від неї вже залишилося. Бачите, тут позаростало. Ось цей бік зараз проходжу. І знаєте що, в мене є монеточка, давайте дивитися. Думаю, друзі, що багато хто із вас любить шукати по дорожках. Дивіться, ось у нас монеточка, монеточка. Друзі, хто не знає, це у нас солідік. Солід попався, бачите, ще є відбиточок зелений. Інколи так люблю їх копати, коли вони попадаються кучками. Ну, ось ця монетка у нас трошки висовата. В принципі, не трошки, а добре так. Ну, непогано, друзі, непогано. Забираємо і продовжуємо далі пошуки. Друзі, що ви думаєте? У мене тільки є шах. Лише крок зробив, і в мене був сигнальчик, я викопав, і знову монетка. І знову Беретос, давайте я вам зараз покажу. Ну цю я зараз вам відмию і покажу. Лише тільки послухайте, зараз якийсь звук чудовий. Ну що ж, пані і панове, слухайте. Так, більше сигнальчиків немає, друзі, немає. Ну що ж, показую вам, друзі, монетку. Ось вона, маласенька розсипушка, можна рахувати, чому воно не фокусує. Ось, сфокусувало. Можна рахувати маласенька така розсипушка. Зараз спробую відмити і вам показати, щоб ви хоча б орієнтувалися, що за монеточка. Хоча я знаю, але багато новачків не знає. Ну що, трошки відмив і що я вам скажу, щось проглядається. Так, проглядається. Ось, зверніть, друзі, увагу, бачите, портрет. Так, Август Товстий, друзі, польський король. Ось, бачите, обличчя проглядається. З іншої сторони в нас нічого не проглядається. Ну нічого страшного, ми забираємо і продовжуємо далі шукати. The pace when I'm running, I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, so I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Ну що ж, друзі, знайшов ось таку штучку незрозуміло. Дивіться, зі шляпочкою бронза. Думаю, щось старесеньке. А ви як гадаєте? Точно, що не прикраса була, але тим не менше річ доволі така цікава. Ну що, ми забираємо і продовжуємо далі шукати. Бачите, дорожка якась перспективна, можна шукати тут. Ну що ж, друзі, мої показую вам. Ось тут я був знайшов буратінку. Ось тут, друзі, в мене є сигнальчик. І ми зараз, звичайно, будемо онлайн купати. Сигнал у нас чудовий, друзі. Ну що, давайте дивитися. Толком сам не знаю, чи це монетка, чи не монетка. Ну, якщо є тут і боратоси, мені попадалося, значить велика вирогідність, що тут ще одна боратосіна. Опа, ось вона, друзі. Опа, є. Ще одна у нас монеточка. І це у нас боратосик, друзі. Знову солід. Знову солід. Зараз відмию і вам покажу. Щось там буцімто, друзі, відмив, але, на жаль, нічого не видно. Ось бачите, знову лиса. Ну, тим не менш, що азарт. Друзі, можливо, все-таки монета в більш-менш якомусь стані, але потрібно чистити. Водичкою просто так не промиєш. Погано видно. Ну що, непогано? З одного місця третя монетка, а ми продовжуємо далі пошуки. Ну що ж, друзі, обходив я такий величезний круг зробив. І знаєте, що мені вдалося знайти ще дві боратоси. Зараз вам показую і давайте дивитися до нашої основної знахідки. Ось таких, друзі, ще вдалося знайти нам два соліда. В принципі, вони лисі, ну, знаєте, до колекції і до кількості сьогоднішнього дня монет піде. Ну що, давайте дивитися до основного сигнальчика, який в нас був десь ось тут, друзі. Думаю, кожному цікаво. О. Ось воно, друзі. Давайте дивитися разом. Десь в нас в цій ямці. Опа. Бачите? Коло боратосів. Як думаєте, що за монеточка? Думаю, що ніхто не здогадається. Потрібно мити. Ну що, давайте я зараз промию і вам покажу, друзі. Дивіться, яка гарна, чудова зелена монетка. Друзі, це у нас була 1 копійка з серебром. Ось бачите, ззаді в нас ось тут корона, тут Н, Ніколай І, Микола І, тобто. Ну що, а ось сама форма монеточки. На жаль, вона жахлива. Ось бачите. Ну що зробиш? Забираємо. Забираємо, друзі, і продовжуємо далі наші пошуки. Друзі, вже починає темніти, але це не перешкода того, щоб повертатися додому. Друзі, зараз вам покажу гарне таке місце, де я зараз знаходжуся, знаєте, і тут вирішив я походити вздовж дорожки старої. І був сигнальчик, я просто не повірив. Думав, що це кришечка, бо настільки такий сильний, моцний сигнальчик. А в нас монета взагалі, друзі, на поверхності. Давайте зараз по порядку дивитися. У мене просто емоції переповняють, друзі. Давайте дивитися. Ось бачите, ось тут яма. І ходжу я ось тут. Бачите, тут є ще де розмахнутися з катушкою, але не в цьому суть. Суть в тому, що ось вона, друзі. Дивіться. Монеточка. Рідко таке буває, щоб монета була аж на поверхності. Дуже рідко. Дивіться, яка величезна монетка. Я навіть не уявляю, що за монеточка. Дивіться, за товщиною взагалі супер. Ну що, буду мити і показувати, Друзі, мені ще за монета так і не вдалося мені дізнатися. Водичка, на превеликий жаль, закінчилася. Точніше, подивіться на товщину монет. А ну, друзі, можливо, ви хоча б близько напишете, що за монеточка у нас була. Ну, в принципі, я буду вдома, я її спробую помити, відчистити, і я вже більш буду детальніше бачити, що за монеточка. А вам, друзі, якщо не важко, пишіть. В кого якісь здогадки. Ну що, продовжую далі свої пошуки. Мені копці сьогодні подобаються. Буває, друзі, отако, знаєте, ходиш цілий день, ходиш і взагалі нічого немає. А інколи як попре, то попре. Друзі, ще я знаходжуся, якщо чесно, на старих своїх місцях, де я ходив, був тут і неодноразово. А ось бачите, в кожного є свій день, щоб знайти щось цікаве. Срібло маємо, багато монет маємо. Я думаю, що сьогодні у нас коп просто, друзі, неймовірний. Ну що, продовжуємо далі свої пошуки. Друзі, оце сигнали йдуть, я не розумію, я тут ходив неодноразово, знаєте, і є сигнальчики, і зараз в мене є монеточка. А знаєте що, я зрозумів, наскільки відіграє величезну роль це баланс ґрунту, якщо вірно відштовхуватися від настрою. Давайте дивитися, друзі, що за монеточка. Знову коло дорожки, дивіться, яка
У нас монеточка. Зараз будемо дивитися, друзі. А ви тільки послухайте, як воно файно дзвенить. Інколи навіть не віриться, що попадаються ось такі гарні сигнальчики. Вау, друзі, це нас грош Станіслава Августа Понятовського. Рік у нас 1768. Вот, дивіться, інша сторона. Супер, я не розумію, як я раніше так, друзі, прогавив. Не розумію. Ну що, супер, ще можу сказати, Деус робить чудеса. Пані і панове, ну що ж, у нас знову є монеточка, це у нас 2 копійочки до реформи. 1900, друзі, 1930 рік. Дивіться, яка монеточка. Непогано. Непогано, друзі, вже починає темніти. Вже 6 година, а я хочу для вас ще сьогодні зробити гарне повноцінне відео. Ну що, гарна монетка, ні? І до речі, друзі, глибина то файна, дуже файна, ви тільки подивіться. Ось так. А знаєте, в чому причина ще, що він так глибоко бере? Друзі, поміняли мені резистор, вроді би так, якщо не помиляюсь. А ні, друзі, все-таки помиляюся. Поміняли мені рельє, яке міняє, друзі, частоту. Ось так. Зробили мені файно. До речі, кому що потрібно з металодетектором, звертайтеся в Фортуну у Хмельницькому, точніше, вам зроблять. Є гарний майстер-первак Юрій, це не піар, це просто кажу так, як людина з золотими руками і може зробити ваш металодетектор. Немає різниці, чи він є чорний, чи він є сірий, чи зелений. Робить людина на славу. Ось так, ну що, прямую додому, друзі. По дорозі, які будуть сигнальчики, буду вам ще показувати. Бо я не знаю, емоції просто зашкалюють, хочеться ходити і ходити. Ось рідко таке буває. І що знаєте, що пре. Так що, друзі, від вас сподіваюся лайкосики. Ну що ж, друзі мої, знаходжуся я вже вдома і хочу вам показати ось такий результат, який був за сьогодні. Є в нас срібло і є в нас багато різноманітних монеток. Я думаю, що коп сьогодні вдався. А ви як гадаєте, друзі, навіть вдалося, бачити, медальйончика знайти, чисто візуального з такого гудзика пластмасового. А головна фаворитна знахідка – це, звичайно, що в нас, друзі, срібло. Ось так, бажаю всім гарних знахідок. Дякую, що переглядали. Всім до побачення.